У дитинстві вона уявляла себе дівчиною із неприродніми здібностями. Розказала про це сестрі. І так з'явилася гра, що розтягнулася на багато років. В один момент її життя перетворилось на розшифрування старих записів, пояснення загадок Всесвіту, пошук відповідей на питання, які займають людство не одне століття. У 13 вона почала записувати історії на плівку магнітофону, тому що вирішила напише про це книгу. До презентації першого тому історії вона йшла 16 років. Про кого мова і що означає ця підводка, мені самі цікаво. Тож давайте дивитися разом. Історія починається в цьому будинку. Її книга дістала назву «Уламки майбутнього». В ній багато знайомих нам топонімів і локацій, адже головна героїня мешкає в Дніпрі. Тож усе змальоване з натури. Насправді і фентезійна історія, яку розповідає авторка, колись дійсно відбулася. Вона тривала чи не все дитинство Алевтини та її двоюрідної сестри. У нас на самом деле было очень много разных игр, но была одна постоянная, которая вот у нас шла от встречи к встрече и имела какой-то сюжет. Где-то, наверное, в 15 я решила, что это надо превратить во что-то более читабельное для других людей и начала писать, находя те старые документы, это ужасно, но они легли в основу произведения, которое мы получили сейчас. Отак, вихідними або ж ночами авторка звично працює. 16 років розділяють перший том готового роману і день, коли Алевтина занотувала епізод дитячої гри. Звісно, чимало змінилось. Сюжет довелось скоротити. І неабияк. На початку історії головним героєм ледь-ледь 16. Авторка каже, згадати, якими ж тоді були персонажі, описати дітей дітьми, забувши про їхнє вже відоме майбутнє, було найскладнішим. Для неї працювати над книгою – наче складати пазл. Здається, що історія, всі деталі якої їй невідомі досі, десь уже існує готовою. Але в тині ж треба просто її зрозуміти та переказати. Іноді буває, що думаю по місяця півтора-два, іноді пишу по три глави в день за вихідні. І, як правило, от вночі перед роботою, коли рано-рано треба на роботу, обов'язково вночі придумується щось дуже глобальне, і ти пишеш всю ночь, і утром жалієш об этом чуть-чуть. Наклад випустило харківське видавництво «Фоліо». З цим Алевтині допомогли в Дніпро ОДА. Є маса інших авторів, які мало відомі. Ти їх случайно знаходиш, читаєш, потім советуєш комусь. Алевтина обратилась, да, там, давайте здадимо. В моєму розумінні це наступне. Тобто ми здали, комусь книжка попала, хтось прочитав, понравилось, посоветовали ще. Издатель видит, что тиражи продаются, выпускают дальше. Таким образом, появляется новый автор, которого интересно читать. Если этого не делать, то авторы ниоткуда не возьмутся. Виданню, звісно, передувала масштабна робота з редактури. Вона виявилась не такою швидкою. На підготовку тексту витратили майже рік. Часом між авторкою та редактором відбувались справжні війни. Были, конечно, определенные трудности на первом этапе, когда нам надо было выработать единый подход редактуры. Основные ошибки, которые есть, выделяются разным цветом в текстовом редакторе. То есть орфографические ошибки – это красный цвет, пунктуация – синий цвет, и какие-то тавтологии, мои там, замечания по стилистике – это желтый цвет. Такі файли продовжують надходити, адже зараз Алевтина завершує другий том історії із чотирьох. Тут сюжет набирає обертів і остаточно відкидає підлітковість. Будь-який фентезійний сюжет, якщо спробувати його переказати, звучить як маячня, вважає авторка. Тож про свою творчість у житті Алевтина розповідає рідко. Найкращим приводом ознайомити зацікавлених із першим томом історії припав на офіційну презентацію. Дехто з присутніх уже прочитав книгу. В книге очень и очень много тех моментов, о которых, знаете, вот спустя определенное время, то уже там прошло там месяц, прошло два месяца, и ты потом такой щелк, стоп, а доживю, это же уже было. То есть книга действительно, она жизненная. Мне нравится именно разнообразие, такое яркое именно разных персонажей, разных веков, то есть, да, от эти вот отголоски разных веков, разных времен, упоминания известных личностей, которые повлияли на историю становления вообще нашего мира. Захочется дочитать до конца и, ну, поверить в то, что все равно рано или поздно там многие добьются своего, все станет хорошо или нет, по-разному. А от що про готову книгу думає співавторка, двоюрідна сестра. Олександра, напевно, читала чернеток історій більше за всіх, знову і знову, протягом 16 років, поки Алевтина вносила зміни. І весь процес, поки ми грали, могли грати часами.
И вот он записывал все, и когда мы просто смеялись и пили чай, и когда мы бегали по квартире с подушками, с игрушками, придумывая, что это враги, или мы летаем на птичках, или мы сражаемся. У нас были даже подушечки, помеченные, например, сердечком, что это какой-то персонаж наш по книге. И вот мы играли. И хорошо, конечно, хорошо. Мне не может не нравиться эта книга, потому что она мне в принципе нравится. А еще когда я ее читаю, для меня это идет с ассоциациями того, что я вспоминаю, как я сидела на подушке и летала на птичке. Уламки майбутнього зараз можна знайти як і в книжкових магазинах, так і в мережі. Онлайн-версію у різних форматах розповсюджує платформа Андронум. Тож долучитися до фентезійного Дніпра можна будь-яким зручним способом. Незабаром книга отримує і аудіоваріант.